преси та головою Сумського отделения Антимонопольного комітету хочемо обговорити питання, яке наразі стоїть дуже гостро в нашому місті, це питання тарифу на проїзд в міському транспорті, а саме приватних автобусах, як їх називають, хоча автобуси вони дуже мало схожі. Відповідно до чинного законодавства підняття тарифів розглядає виконавчий комітет міської ради відповідно перед тим, як після того, як перевізники подадуть відповідні розрахункові матеріали, де вкажуть повністю всю свою додаткову частину та дохідну частину. Ми знаємо, що дуже багато питань було до підрахунку пасажиропотоку. Але, скажімо так, не тільки. Також питання є і додаткової частини. Пан Запорожець публічно заявив, що фактично вони занижували і чисельник від знаменник, тобто і пасажиропоток, і, відповідно, інші розрахунки тарифів. На сайті міської ради є і проєкт рішення виконавчого комітету, де вказаний тариф 5 гривень. Однак він абсолютно не відповідає розрахункам. Насправді, перевізники подали суттєво, на мою думку, суттєво інші розрахунки. Наприклад, підприємство Сумах одне з найбільш крупних в нашому місті, найбільших контингентів обслуговування. До прикладу, мінімальний тариф, який заявляє це підприємство, складає 6,56 з плановим прибутком аж 0 гривень 0 копійок. А максимальний на 56 маршруті 9,90. Тобто майже 10 гривень. Відповідно, розвитності цей рекордсмен, крім інших не знайшов, це перевізник Сумах, який розрахував на маршрут номер 55 10,66. Але, правда, з прибутком. Що кажуть ці цифри нам? Ці цифри нам кажуть, що, відповідно, перевізники на сьогодні датують проїзд кожного пасажира щонайменше на 3 гривні 50 копійок. Щонайбільше на 7 гривень 50 копійок. З плановим пасажиропотоком, який заявляють самі перевізники, а це близько 25-30 мільйонів пасажирів на рік, вони мали зробити певну позику в когось, взяти кредити і оплачувати як меценати проїзди пасажирів. Сума за таку благодійність мала б скласти лише тіло кредиту щонайменше 100 мільйонів гривень за минулий рік. Що це означає? Це означає, що перевізники, як вже всі знають, внесли до розрахунків неправдиві дані. Тобто підробили документи. Для аналогії. Друківка сайту прокуратури Сумської області всього-навсього від жовтня місяця минулого року. Пройшло тут півроку. Де написано, що Сумська міська прокуратура після підставне керівництво та провела відповідні обшуки на підприємстві товариство «Амусон» щодо недостовірних відомостей витрат підприємства для збільшення тарифів за надання послуги і вивезення відходів. Тобто, те, що «Амусон» вказали правдиві відомості в своїх розрахунках тарифів на вивіз сміття, призвело до того, що прокуратура відкрила за фактом свого підроблення справу. Наскільки відомо, справа зараз також триває. Ці розрахунки ще більш разючі і більш, скажімо так, нахабні, ніж тільки подавали «Амусон». Тут просто вказаний маразм. Перевірити це дуже просто. Прокуратура подає запит до банківських установ і питає, чи давали ви кредити, позики цим особам в такому розмірі. Якщо ні, то стоїть питання, що ці особи підробили матеріали, а також є підстави розслідувати питання щодо несплати податків, особливо крупних кредитів. Тому що, як видно з деяких даних податкової інспекції, пенсійного фонду, заборгованості вони фактично по зарплаті немає. І по новому немає заборгованості. Але гроші звідкись у них є.
нам відомо з наших джерел, вони не мають кредитів тих розмірах, які могли б датувати цей весь проєкт. Таким чином, тут прокуратура мала відкрити кримінальне провадження як по двох статтях. Ми, відповідно, ще позавчора звернули до Сумської прокуратури, яка нині розглядає нашу заяву про злочин щодо підроблення даних документів, а також, в принципі, несплати податків цими підприємствами. На нашу думку, це питання має бути розслідувано, оскільки, знову ж таки, повторюсь, є прецедент Амусона, який, в принципі, набагато менш разючий, ніж це. Якщо прокуратура не буде діяти в цьому напрямку, відповідно, можна буде говорити про більш широкий розговір, ніж приватних перевізників та, відповідно, представників міської влади. У мене, в принципі, поки що все. Я хочу перше слово голові Сумського транспортного комітету. Він трошки розкаже, в принципі, про практики, про рекомендації. Чому сьогодні ми запросили саме пана Євгена Миколайовича? Тому що, звісно, скажу своє суб'єктивне, але абсолютно чесну думку про те, що Сумське відділення Антимонопольного комітету фактично єдиний орган державної влади, від якого я бачу дійсний результат, зокрема і в сфері десь боротьби, десь ставлення на місце та монополістів. Тому я дуже вдячний Євгену Миколайовичу, що прийшов за його плідну працю на цій посаді. Дякую за представлення. Що я можу сказати? Звичайно, що в основному моя суб'єктивна думка в основному буде все-таки не стільки суб'єктивною, стільки відзеркаленням правозастосовної діяльності, яку вчиняє відділення Антимонопольного комітету. Які взагалі тенденції за останні 10 років на цьому ринку? На ринку перевезень пасажирів маршрутними таксі, автобусами і так далі, не лише в місті Суми, а й по Сумській області. Річ у тім, що починаючи, напевно, з 2014 року, ми намагаємося відстежувати зазначену проблему не лише по місту Суми, а загалом по області, по іншим районним центрам і що у нас відбувається. Перше, те, що ця ситуація по розрахунку тарифів, які базуються в основному на витратній частині і на знаменнику це кількість перевезених пасажирів, вона, звичайно, є абсолютно непрозорою. І відділення в ході розгляду справ щодо зловживання в окремих моментах монопольним становищем по деяким районним центрам, там, де немає такої великої кількості перевізників. У нас в місті Суми це, як правило, відбувається через кваліфікацію як антиконкурентні узгоджені дії перевізників, коли вони самовільно встановлюють тарифи без будь-якого погодження зі сторони органів місцевого самоврядування. Так от, в ході розгляду зазначених справ і в ході розгляду також окремих досліджень відносно правомірності або неправомірності діяльності органів влади при затвердженні таких тарифів, тому що існують ще такі ситуації, коли по районам, наприклад, це місто Кролевець, затверджувалися у 2014-2015 роках тарифи за методикою, яка вже не працювала близько 6 років. Тому навіть такі прецеденти трапляються. І от в ході всіх цих проваджень, які порушувалися відносно перевізників, відносно органів місцевого самоврядування, було виявлено наступні речі: це заниження кількості перевезених пасажирів, які анонсуються і використовуються перевізниками у своїх розрахунках. Перше, давайте з найкрупнішого почнемо. Нас говорять, що знову ж таки, що от така разюча різниця. 30 мільйонів заявляють перевізники, причому 30-31 мільйон, причому ця цифра, вона зберігає свою тенденцію протягом останніх 3-4 років. Ця цифра фігурує як у самих розрахунках, так і у
статистичній звітності. Тобто вони абсолютно кореспондуються. Ну і так, це, я так розумію, з метою також оподаткування цими підприємствами звітності, мається на увазі направлення до податкових органів, здійснюється, щоб відбувалася так певна там щоб ці цифри кореспондувалися. Так. От яким чином збирається зазначена інформація органами статистики? Вона збирається у формі все-таки анкетування. Існує наказ, за яким відбувається цей процес, і це анкетування здійснюється безпосередньо самими перевізниками, і навіть більше скажу, ці анкети роздаються водіям. Потім вона узагальнюється, направляється до органів статистики, і органи статистики, звичайно, її просто рахують і зводять. Інша цифра була, яка заявлена, це представниками міськвиконкому, це 50 мільйонів перевезених пасажирів на рік. І говориться про певну необхідність проведення досліджень перевезень, переміщення мобільності до кінця 2017 року. Це була відповідь на наш лист, який ми направили у лютому 2017 року, про те, що планується провести такі дослідження до кінця 2017 року. Ну, перше, це не має якогось сенсу перед уже без проведення такого дослідження, саме перед прийняттям рішення щодо підвищення зазначених тарифів. І по-друге, воно знову ж таки ні на чому не базується. Я хотів би тепер нагадати, що офіційно та система транспортної мережі, яка існує в місті Суми, була сформована за результатами дослідження, проведеного Харківським національним автодорожним університетом. Зазначені матеріали, вони доволі об'ємні, запитувалися в ході розгляду останньої справи щодо антиконкурентних узгоджених дій перевізників. Так от, та схема, яка існує зараз в місті Суми, вона базується, ще раз повторюю, на цьому звіті, на цих роботах. Вони були сформовані у 2008-2012 роках. По зазначеному дослідженню у нас перевозиться, відбувається переміщення так званої мобільності нашого населення із 6 районів вищого рівня, які включають у себе 30 районів нижчого рівня. Так от за день між цими районами відбувається переміщення пасажирів, мешканців міста Суми у кількості 210 тисяч пасажирів саме всім транспортом, який існує у нас в місті Суми. Мається на увазі комунальний і приватний, тобто це маршрутні таксі. Доля розмежування між цими якби частка між цими видами транспорту за комунальним видом транспорту, згідно цих, знову ж таки, звітів, становить 11%. Тобто це близько 23 тисяч. Рахуємо назад, у нас приватними перевізниками перевозиться близько 186 тисяч. Тобто на рік це 67-68 мільйонів перевезених пасажирів. Тобто я говорю про діючу схему, яка зараз існує у нас в місті Суми. Ці матеріали існують у органі місцевого самоврядування, у нас як у органу державної влади, який проводить відповідні дослідження. Більше того, відповідні речі більш-менш кореспондуються із дослідженнями, які провели в Сумському державному університеті. Хоча вони заперечуються як нерепрезентативні. Але наскільки можна говорити про репрезентативність, коли я вам пояснив, яким чином відбувається, скажімо, обрахунок тих же самих 30 мільйонів пасажирів на рік зі сторони перевізників. Тому принцип прозорості, він є просто неоспорюваним і необхідним для того, щоб потім нікого не виникало підозрів, підстав піддавати сумніву зазначені розрахунки. Другий момент, я хотів би тут вже по іншим містам зосередитися, де також нами дуже довго велася переписка, наприклад, з містом Конотоп. Протягом 8 місяців ми спілкувалися і зазначене місто офіційно виділило 70 тисяч гривень із місцевого бюджету і замовило відповідне дослідження у Київського університету, який займається транспортними питаннями. У нас також існує цей звіт. За результатами
які подавалися перевізниками, і зазначені, скажімо, результати також різняться.